20 в Україні уже 266 днів. Наші захисники та захисниці героїчно боронять державу та наближають перемогу України. Ми ж продовжимо працювати на інформаційному фронті. В студії каналу «Рада» Ольга Будко та Андрій Сініцин. Наша команда підготувала підсумковий інформаційний випуск марафону «Єдині новини» за середу 16 листопада. Перш за все, стисло про головні теми. Російська агонія на мільярд доларів. Як Україна оговтується після вчорашнього масованого ракетного обстрілу? Ракети по Польщі. Що відомо про інцидент на території держави НАТО та якими можуть бути наслідки? Мати необхідне, що везуть до деокупованого Херсона і чи вистачає людям гуманітарної допомоги? Це був удар не України. На територію Польщі впала і вибухнула саме російська ракета. В цьому впевнений президент України Володимир Зеленський. І про це глава держави заявив під час прес-конференції з представниками ЗМІ. Каже, командування повітряних сил України готове надати всі докази для слідства, щоб встановити причини інциденту. Президент вважає, до спільної слідчої групи треба залучити українських представників. І про це протягом ночі він спілкувався з лідерами інших держав у конфіденційному режимі. Та наразі Україна не отримала запрошення до розслідування обставин інциденту. З 25 ударів по часу співпадає один удар. У нас серйозні позиції. Один удар на нашій території. І є відповідь, у нас є фіксація, що той удар, який співпадає по часу з тим випадком, розірвався в небі на нашій території. Якщо хтось скаже, ми не можемо виключати, що якось на швидкості, вітром, тощо, уламок якийсь полетів. Дивіться, ми можемо не виключати або виключати, це і є слідство. Але головне, діаметр 20 метрів, глибина 5 метрів. Може бути уламок або ні? Я не хочу ставити крапку, у мене є своя думка. Я вважаю, що це російська ракета, я так вважаю, згідно довіри до доповіді військових. Перша з початку повномасштабного вторгнення ракета чи її уламки впали на територію країни НАТО – Польщі. Вибухи забрали життя двох осіб. Прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький вважає, Москва могла спланувати провокацію, щоб посварити Польщу та Україну. Та чия б ракета не була, Варшава покладає відповідальність саме на Москву. Тим часом Варшава та союзники по НАТО оголосили термінове розслідування. За попередніми даними, в Альянсі не вважаються атакою, тож колективної відповіді не планують. Якими можуть бути наслідки та чи змінює це щось для України? Дивіться далі. Паніка та невизначеність. У польському містечку Пшеводу на кордоні з Україною місцеві жителі оговтуються від вчорашньої повітряної атаки. Уламки ракети потрапили на місцеві зерносушарки. В результаті загинули двоє фермерів. Я того дня не зміг вийти на роботу. Подзвонив колегам, що маю хворі коліна. Коли почув вибух, сильно злякався. Подумав, може, піч вибухнула на фермі. Але ж ні, виявилося значно гірше. На місці загиблих міг бути я. Це страшно. Я підбігла до вікна, тому що вибух був дуже близько, може метрів 100 від мене. Я глянула на цю жахливу чорну хмару і стовп диму. Якщо я добре пам'ятаю, то побачила вогонь, і з лініями електропередач було щось не те. Розслідування триває, втім у НАТО вже заявили про попередні висновки. Посилаючись на них, нема підстав для застосування хоч якоїсь статті з договору НАТО. Ні четвертої про термінові консультації та загрозу безпеці, ні п'ятої про колективний захист від ворога. Вчорашній вибух стався, коли Росія запустила хвилю ракетних атак по Україні. Розслідування інциденту триває, і ми маємо дочекатися завершення. Але у нас нема жодних ознак, що це була навмисна атака, і нема жодних ознак, що Росія готувала напад по території НАТО. Ми продовжимо надавати підтримку Україні. Наш головний пріоритет зараз – надати Україні більше систем протиповітряної оборони.
Анджей Дуда зібрав Раду нацбезпеки в Польщі. За словами президента, біля кордону, ймовірно, впала ракета типу С-300. Неї українські повітряні сили відбивалися від російських атак. Тож загибель людей – нещасний випадок. Поки в нас нема жодних доказів, що це була ракета, запущена Росією. Немає доказів, що це була атака на країну НАТО. Однак реакція є. Я хочу заспокоїти мешканців у містах та селах Східної Польщі. Вони побачать посилення руху в небі, зокрема винищувачів. Але цей рух підвищує нашу безпеку. І це наші літаки та літаки наших союзників, які проводять патрулювання та перебувають у стані підвищеної готовності. Попри постійну загрозу з боку РФ, Польща залишається безпечною країною, переконані у Варшаві. Членство в НАТО фактично зводить ризики до нуля. Ми є членом найсильнішого військового альянсу в історії. Реакція наших союзників, усіх членів, їхня однозначна підтримка і однозначна готовність підтримати нас, якщо в цьому буде потреба. Показує, що ми, як це не парадоксально, попри все, що відбувається безпосередньо за нашим кордоном, набагато безпечніша країна, ніж якби ми не були в НАТО. Однак обстріл таки змусив членів альянсу задуматися. Кордони все ще потрібно зміцнювати. У Литві заявили про необхідність надати країнам Східної Європи додаткові засоби ППО. Небо НАТО має бути захищене на 100%. Литва буде активно підтримувати розгортання систем протиповітряної оборони НАТО уздовж польсько-українського кордону. Допомогу полякам запропонували у Берліні. Там погодились на додатковий спільний патруль неба та можливість прикрити Польщу від ворожих ракет. Як негайну відповідь на події в Польщі, ми запропонуємо посилення повітряного патрулювання над її небом за допомогою німецьких винищувачів «Єврофайтер». Це можна зробити вже завтра, якщо Варшава того забажає. Здійснювати патруль ми можемо з баз військово-повітряних сил Німеччини. Ми вже практикували таке цього року, тож цілком можемо повторити. Чекаємо на відповідь від польської сторони. У Києві кажуть, допоможуть розслідувати інцидент. Зі слів секретаря РНБО Олексія Данілова, Україна готова передати партнерам докази російського сліду та готова відправити своїх експертів на місце влучання. Олег Зінченко, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне». Президент Польщі Анджей Дуда відреагував на заклик України долучитися до розслідування. Він заявив, що перед цим Варшава повинна порадитися із Вашингтоном, адже слідство вже триває. До нього залучені польські та американські експерти. Після кількох тижнів відносного затишшя напередодні Україна пережила наймасованішу ракетну атаку з 24 лютого. Найбільше влучань було в центрі та на півночі нашої країни. Уламки ракет поцілили і в житлові будинки. Зокрема, у столиці загинула одна людина, ще одна постраждала. Під удар потрапили критично важливі об'єкти енергетичної інфраструктури. По всій країні запроваджено аварійні відключення. Та попри обстріли, майже в усіх областях живлення відновили. Детальніше Богдан Олійник розкаже. Мені зразу позвонили, я швиденько добігла, вони все це чули. Так про вчорашні обстріли розповідає Світлана. Каже, самого вибуху не чула, бо була на роботі. Подзвонив чоловік, тож прибігла. Побачили пожежу з тієї сторони будинку. Ну, почали хвататися за відра, тушити, але що ж там можна було потушити? Там таке полум'я було. Уламок влучив у п'ятиповерхівку. Зачепило квартири на другому і третьому поверхах. Одна людина загинула. Через ворожі ракетні атаки пів столиці залишилося без електрики. Та надвечір живлення відновили. Але ситуація у Києві складна. Одна, кажуть у міській військовій адміністрації. По Києву і Київській області із 21 ракети, яку фіксували в повітряному просторі, 18 було збито. Ми не будемо затягувати з цим, людям треба жити, ми входимо в зиму, тому це буде робитись дуже швидко. Перепало і Київщині. Уламок від ракети впав на цвинтар у селі Плесецьке. Повідомив у телеграмі керівник Національної поліції області Андрій Нібитов. Загинула літня жінка. Вона саме була на кладовищі, провідувала могилу чоловіка. Тим часом на Київщині поліцейські знайшли уламки ще однієї збитої ракети. Руйнувань та постраждалих немає.
На Львівщині і в самому місті минуло без людських жертв. Але наслідки ракетних ударів в області гірші за тих, що були у жовтні, каже очільник регіону Максим Козицький. Три об'єкти зазнали критичних ушкоджень, а два з трьох ударів були повторними. На тепер в області зі струмом майже всі міста і села. Відновили світло і воду і у Львові. Вчора ж у місті 80% жителів залишилися без електрики. Відновили електропостачання по майже всьому місту. Маємо поодинокі повідомлення про ті будинки, де ще немає електрики. Працюємо над цим. Це наслідки ворожих обстрілів Житомирщини. Через влучання у два об'єкти інфраструктури без світла залишилися теж майже 80% жителів області. У військовій адміністрації кажуть, аварійні бригади ще працюють. Тероризують росіяни і Харків. Рятувальники і комунальні служби досі розбирають завали житлового будинку в індустріальному районі міста, повідомили в управлінні ДСНС. А от через влучання ракет в об'єкти інфраструктури було знеструмлено майже 900 тисяч осель області. Там теж усю ніч працювали енергетики. І на ранок більшості повернули світло, написав у телеграмі керівник регіону Олег Сінігубов. Поки без світла залишається частина мешканців Ізюмського та Богодухівського районів, а також приблизно 3,5 тисячі абонентів Харкова. Роботи над ліквідацією наслідків ударів тривають. Після масованих російських ракетних ударів у 7 регіонах України все ще є проблеми з електропостачанням, повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Зараз у нас введені практично в усіх областях як по годині графіки відключень, так і бувають і аварійні відключення, адже ми ще стабілізовуємо систему. Зараз відключено декілька мільйонів споживачів, цифра від 2 до 4 в залежності від години міняється. Загалом учора Росія випустила по Україні 96 ракет, з яких понад 70 вдалося збити. Такі дані навели у командуванні повітряних сил ЗСУ. Водночас у Генштабі порахували, Росія витратила до мільярда доларів на атаку української інфраструктури. Богдан Олійник, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині», головне. Виключити Росію з G20 закликала Верховна Рада України. За відповідну постанову проголосували 310 народних депутатів. Тим часом на Балі закінчився черговий саміт групи 20. Лідери говорили переважно про Україну, масований ракетний обстріл, влучання на території Польщі та можливості продовження зернової угоди під егідою ООН. Про підсумки розкаже кореспондент Радіо Свобода Сергій Стеценко. Ранок останнього дня для учасників саміту розпочався незаплановано. Наймасовіша атака України та вибухи на кордоні із Польщею змусили американського президента Джо Байдена зібрати лідерів країн Великої Сімки та учасниць НАТО. У той момент, коли світові лідери тут, на Балі, прагнуть досягти прогресу, тривалого миру, Путін завдає ударів по цивільних цілях – дітях і жінках. Я маю на увазі те, що він робить – це варварство. І Росія може і повинна зупинити війну. Вони можуть зупинити це завтра, якщо захочуть. Джо Байден також пообіцяв президенту Польщі Анджею Дуді підтримку та допомогу у розслідуванні вибухів на польсько-українському кордоні. Із гострою критикою ж після масованих атак України одразу після завершення першого дня саміту виступив і британський прем'єр. На його думку, Кремль, говорячи про мирні переговори, перекреслює ці намагання обстрілами українських міст. Поки на Балі вирішувалися глобальні питання миру та стабільності, Путін безпідставно ракетами атакує цивільних в Україні. Ми маємо бути відвертими. Цих криз не було би, якби Путін не розв'язав жорстоку війну. Після довгих суперечок, як саме та в якому форматі приймати остаточне рішення, лідери країн групи 20 вирішили прийняти декларацію, в одному з пунктів якої більшість лідерів засудили російську агресію проти України. В ньому, зокрема, згадується резолюція Генасамблеї ООН із закликом до Росії вивести війська з міжнародно визнаної території України. Суперечки були, зокрема, через російську делегацію на чолі з очільником МЗС Сергієм Лавровим, який вчора достроково залишив острів Балі. Кремль відмовлявся приймати загальне комюніке, яке передбачало би, що всі погоджуються із пунктом про російську агресію. Тож країни дійшли згоди на форматі декларації, де позиція Москви там описана як відмінність поглядів щодо ситуації та санкцій. В ухваленій декларації також позитивно оцінили продовження роботи зернового коридору через Чорне море, про що окремо на прес-конференції підкреслив президент Туреччини.
Я окремо назвав цифру по відвантаженню зерна, яка зараз перевищила 10 мільйонів тонн. Також важливим є відвантаження добрив та аміаку. Це все ще триває, і як тільки ми повернемося з Балі, ми обговоримо це питання з Путіним, і ми працюватимемо над тим, щоб продовжити термін угоди по зерну принаймні на рік. Майже всі офіційні делегації країн вже залишили острів Балі, який приймав цьогорічний саміт. Наступний вже за рік відбудеться в Індії. З Балі Сергій Стеценко, Кришитов Майкснер, Радіо Свобода, спеціально для телемарафону «Єдині новини». Захист українського неба є головною темою обговорень на черговій зустрічі «Раймштайн-7». Вона цього разу проходить в онлайн-форматі. Участь беруть міністри оборони понад 50 країн. Про це повідомив Олексій Резніков. За його словами, Київ разом із партнерами працює над створенням інтегрованої та ешелонової системи ППО. Також триває підготовка до зими на полі бою. Міністр оборони США Ллойд Остін вкотре підтвердив, Сполучені Штати та союзники будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Нагадаю, це вже сьома зустріч консультативної групи щодо оборони України. Минулого разу Рамштайн засідав у Брюсселі в очному форматі. Один з головних акцентів – надання Україні засобів протиповітряної оборони. Воєнний стан в Україні продовжили до 19 лютого 2023 року. Так вирішили на засіданні Верховної Ради України. За проголосували 294 нардепи. А ще вони збільшили термін дії загальної мобілізації ще на 3 місяці, також до 19 лютого. Ну і також парламент перейменував Новоград-Волинський на Житомирщині. Тепер місто матиме назву Звягіль. Рішення підтримали 260 нардепів. Відповідно, Новоград-Волинський район стане Звягільським. Змінити назву ще влітку запропонували депутати облради. Мотивували це тим, що саме Звягіль є історичною назвою міста. Перші згадки датуються 13 століттям. Новоград-Волинський місто стало у 18-му у складі Російської імперії. Перші вантажівки з гуманітарною допомогою привезли до деокупованого Херсона. Найголовніше, чого потребують люди – ліки та їжу. Лише за день продуктових наборів роздають херсонцям щонайменше 2,5 тисячі. Місцеві радіють самим звичним речам у пакунках. Їхні щирі емоції бачила Наталія Якобсон. Під час окупації ціни на продукти в Херсоні злетіли до небес. Інколи навіть товари першої необхідності херсонці дозволити собі не могли. Чимало залишилося без роботи і відтак без зарплати. Більшість магазинів зачинилися, та на порятунок українцям прийшли місцеві фермери. В їхніх магазинах дуже все непосильне. Ціни заоблачні, космічні ціни. Ми не могли там скупитись. Ми тільки могли скупитись ось на нашому ринку, спасіба нашим українським мешканцям, які привозили продукти, картоплю і т.д. І оце ми могли собі забезпечити, виживали на наших херсонських овочах. Наразі більшість магазинів у Херсоні ще зачинені, за винятком кількох супермаркетів. Тому волонтери привозять до міста тисячі пакунків з продуктами щодня. Всередині найнеобхідніше – олія, крупи, консерви, чай, солодощі і свіжий хліб. А ще павербанки, що можуть заряджатися від сонячної енергії. Адже електрики у місті досі нема. Підживити ж гаджети можна від вуличних дизель-генераторів, які поставили у кількох районах міста. Ми розберемося вдома, що це таке, тому що перший раз я таке бачу, і дякуємо, що допомагаєте нам в Херсоні, тому що ми майже 9 місяців тут знаходимося в окупації. Засновник гуманітарної організації Хосе Андреас каже, його волонтери першими заходять на деокуповані території України. Так було в Бучі, Ірпені, Ізюмі, Балаклії та інших містах. Та на звільнення Херсона пан Хосе чекав особливо. And I just came from the States, I drove 16 hours and here I am. За 16 годин Хосе зібрався і приїхав з Сполучених Штатів сюди, у Херсон. But World Central Kitchen, we came the first day of the war in Poland. Але World Central Kitchen допомагає від першого дня війни, починаючи з кордону з Польщею, а далі по всій Україні. Within 2 weeks we were in every border point for when the people were leaving Ukraine, they will have food, they will have diapers, they will have a place to be warm. По всьому кордону було відкрито більше ніж 20 пунктів допомоги людям, де давалася їжа, ковдри для обігріву, центри для обігріву. Тобто всіх 20 пунктах вздовж кордону.
Ці пакунки з продуктами – лише частина програми допомоги. Попереду – безкоштовні гарячі обіди для містян. Готуватиме команда у місцевих кав'ярнях. Про це вже домовилися з обласною військовою адміністрацією. І на сьогоднішній день вони вже привезли тисячами, роздають і будуть зараз роздавати і біля приміщення вокзалу, і на центральній площі, і продовжують цю роботу кожного дня. Крім того, ми домовляємося з ними продовжити нашу роботу по всіх адміністративних центрах і по всіх громадах. Тому наші люди, наші херсонці повинні розуміти, всі будуть накормлені. Гуманітарні вантажі на Херсонщину супроводжує волонтер Станіслав Стойков разом із військовими. Бо дорога небезпечна, надто багато мінувань. Ми були вже майже у всіх гарячих точках. Ми були перші в Ізюмі, ми були перші в Лиману, ми були перші в Балаклії, ми були перші в Херсонській області і перші в Херсоні. Моя робота заключається в тому, щоб доставити товари першої необхідності в самі гарячі точки. Як дороги розмінують і стане легше добиратися, вантажі з продуктами херсонцям доправлятимуть щодня. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Ну а перед втечею російські окупанти тотально замінували будівлю головного управління поліції Херсонської області. Тож її довелося підірвати, розповів голова Нацполіції Ігор Клименко. Каже, росіяни замаскували вибухівку у приміщенні. Уникнути підриву було неможливо, та головне, ніхто не постраждав. А стіни відбудуємо, певен очільник відомства. Ну і про ситуацію на деокупованій Херсонщині поговоримо з міністром внутрішніх справ України Денисом Монастирським. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаємо вас. Вітаю вас також. І одразу до першого питання. На якому етапі зараз стабілізаційні заходи на Херсонщині? Чи можуть люди повертатися до своїх домівок з інших регіонів? Та чи безпечно перебувати на вулиці у звільнених містах? Ви знаєте, люди завжди повертаються до своїх домівок. Це традиція вже деокупованих територій. Звичайно, є небезпека. Звичайно, є замінувані території. Над цим працюють 24/7 і піротехніки ДСНС, і вибухотехніки Національної поліції, і навіть військові, які допомагають нам розміновувати цивільні об'єкти, об'єкти інфраструктури тощо. Дійсно, підтверджує високий рівень замінованості доріг, об'єктів, житлових будинків. Зокрема, от у вас був сюжет про замінування підрозділу поліції, також і інші адміністративні будівлі заміновані вибухівками, які виставляються на певний час реагування, тобто вони реагують або на вібрацію, коли хтось заходить, наприклад, розміновувати це приміщення, або через певну кількість годин. Це дуже ускладнює розмінування. В нас вже є, на жаль, загиблі і поранені техніки, але життя повертається до міст. Фактично, от ми позавчора були в Херсоні, безпосередньо дуже багато людей вже на центральних вулицях, на площах. Люди висловлюють безпрецедентні емоції, багато дітей, які щиро радіють повернені України в український Херсон. Пане Денисе, а ось яке питання. Щоразу після деокупації починається процес встановлення фактів воєнних злочинів окупантів. Росіяни залишають після себе вже традиційне руйнування, масові поховання та катівні. Що фіксують українські правоохоронці зараз на звільненій Херсонщині? На жаль, традиційно після деокупації працівниками поліції, працівниками Служби безпеки України виявляються масові місця катувань і з поховань після цих наслідків катувань. Зокрема, можу сказати, що вже порушено 436 проваджень за результатами перших ознак воєнних злочинів. Тобто вже от перші дні, де працюють поліцейські, виявлено на території районів Херсонської області 11 місць несвободи, де утримували незаконно громадян, цивільних, наших полонених. З них вже ми розуміємо, що в 4 місцях застосовували катування, і ці місця зараз оглядають слідчі і фіксують кожен факт такого катування, знаходять свідків, ті, хто були, пережили ці катування, а також проводиться ексгумація тіл тих, хто, на жаль, був закатований там. Наразі виявлено 63 тіла на цій території Херсонської області, але ми маємо розуміти, що пошуки лише розпочалися. Ми розуміємо, що місяці
місце перебування російських орків не пройшли повз населені пункти, повз мирних громадян. І тому ми передбачаємо, що будуть знайдені ще багато місць катувань і поховань жертв таких злочинів. Пане Денисе, ви вже торкалися питання розмінування, та мені цікаво, як триває цей процес і наскільки щільно вороги замінували територію під відступом, перед відступом? Фактично, розуміючи, що українські війська будуть наступати, ворог щільно замінував якраз ті напрямки, по яких може бути проведено такий наступ. І фактично ті поранені, загиблі військовослужбовці, які були протягом останніх декількох днів перед деокупацією травмовані або загинули, якраз це було внаслідок підривів дуже багато на замінованій території. Зараз працюють і вибухотехніки Нацполу, і ДСНС. Вже розміновано понад тисячі квадратних кілометрів на даній території. Нагадаю, що загалом територія деокупована складає понад 6800 квадратних кілометрів. Зараз ми вже знайшли понад 6 тисяч вибухонебезпечних предметів і вилучили з тих територій. І розуміємо, що протягом цього часу, найближчих тижнів, буде особливо гаряче для піротехніків. Ми поставили завдання, щоб протягом місяця можна було б розмінувати основні підступи до житлових будинків, житлові населені пункти, для того, щоб люди могли повноцінно продовжувати життя. Пане міністре, а ось ще надважливим залишається, звісно, і питання колаборантів. Є така інформація, що навіть покинуті російські військові приховуються переодягненими у цивільне. Як правоохоронці виявляють нині колаборантів на Херсонщині і чи є вже затримані? Так, така робота ведеться. Є пункти перевірки. Навколо Херсона, наприклад, працює 16 блокпостів. Працюють безпосередньо перевірочні такі групи, спільні служби безпеки, прокуратури і національної поліції по всій області. Вже перевірено 763 таких особи. З них 5 затримано і передано в Службу безпеки України з, власне, підозрі на колаборантську діяльність. Працюють поліграфологи, які залучені із Національної поліції, і Служби безпеки України, із НАБУ, які допомагають перевіряти людей, які могли або за показами свідками співпрацювали з окупантами. Ми розуміємо, що більшість з них, тих явних колаборантів, вони відступили з російськими військами на протилежний берег Дніпра, але ми розуміємо, що багато хто залишився, дочікуючись якихось кращих часів. Я думаю, що протягом місяця ми зможемо відпрацювати спільно з правоохоронними органами і дати належну оцінку всім, тому що в нас є списки, люди діляться багато інформації про тими, хто саме займав посади, хто саме вчиняв ці злочини, і вони всі передані на всі блокпости, які працюють в області. Пане Денисе, розкажіть ще коротко, як деокупована Херсонщина повертається до мирного життя? Чи можуть люди отримати якісь послуги, відновити документи? Одне з перших питань, які ми зустрічаємося, коли заїжджаємо, власне, на деокуповані території, крім свідчень про воєнні злочини, про які ми щойно з вами обговорили, це, звичайно, поновлення документів, українських паспортів, відновлення прав на, значить, вождіння автотранспорту, свідоцтва на транспортний засіб тощо. Тобто ті багато українських документів, які люди втратили, пересуваючись між населеними пунктами або після знищення їх будівель. Тому вже сьогодні відновлена робота Державної міграційної служби. Вже 3 таких підрозділи працюють в області. Мобільний пункт міграційної служби працює в місті Херсон. І з сьогоднішнього дня також працює мобільний пункт сервісних центрів, де можна відновити права, а також свідоцтво на транспортні засоби. Вся ця інформація продається людям. Я хочу також звернутися до жителів Херсонщини, користуючись такою нагодою, для того, щоб вони знали, що вже від сьогодні така можливість у них є. Дякуємо, пане Денисе, за відповіді. З нами на зв'язку був міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Касетні боєприпаси, міни та елементи від реактивних систем залпового вогню. Розірваними російськими снарядами усіяні тисячі гектарів землі Криворізького району на Дніпропетровщині.
Зараз в районі вже тихо, бо українські захисники відтіснили окупантів, але розміновувати Криворіжжя почали ще з весни. Як з цими небезпечними знахідками живуть місцеві, Валерія Холодова розкаже. Сергій – місцевий фермер, власник 4 полів площею 24 гектари. Вирощує пшеницю, ячмінь та соняшник. Та цього року на його угіддях замість врожаю – ворожі снаряди. Нічого в цьому році не вдалося ні обрати, ні посадити. Були і воронки, були і касети, обнаружували боєприпаси, не розірвані. Зазвичай небезпечні предмети знаходять саме фермери. Це відбувається просто під час обробки землі. Помітити боєприпаси буває вкрай складно. Всередині жовтня тут на міні підірвався тракторист. Чоловік не травмувався, а от техніку пошкодило суттєво. Натрапив на ворожі касети і комбайнер Микола. Пішов на другий круг, дивлюся, на стороні ці касети. Штук 8 десь лежить і туди далі ще є. Ну, яма, просто яма зроблена. Одна стоїть ця, ну, з-під касетника. О, і труба лежать. Смертоносні пелюстки сапери знаходять на полях чи не щодня. Це протипіхотні фугасні міни. Такими всіяні суміжні з Херсонщиною території. Вони небезпечні, адже можуть спрацювати від натиску, розповідає сапер Дмитро Носацький. Якщо візьме в руки або наступи ногою, коли лежить на полі, може травмувати, ну, відірвати пальці, ступню ноги. В цьому ризик. Якщо вчасно не надати медичну допомогу, людина може від цього померти. Гради, урагани, Іскандери, смерчі, точки У. Росіяни обстрілювали Криворіжжя 7 місяців усім, що мали на озброєнні. Допоки українським захисникам не вдалося відтіснити лінію фронту вглиб Херсонщини. Тепер попереду ще тривалі розмінування територій, кажуть сапери. Носовая часть от урагана. Здесь кассетный блок. Здесь уложены кассеты вот в виде баночек таких. Они осколочные. А это сам парашют от двигателя от смерча. Да, то есть оно уже безопасное, просто двигатель отделился, упал в поле отдельно от боевой части. Підривають боєприпаси за допомогою тротилу на великій відстані. Перед цим їх закопують. Під час детонації уламки розлітаються на десятки метрів. Нині ворожими боєприпасами всіяно майже 4 тисячі гектарів землі. Тільки за останній тиждень в Криворізькому районі знешкодили понад 2,5 сотні небезпечних предметів. Полная очистка местности, она возможна только после окончания боевых действий, и нужно гораздо больше времени и сил на это. Сейчас у нас по Криворожскому району 2 отделения, 10 человек. То есть мы сейчас разрываемся просто по оперативному, где уже конкретно что-то нашли. То есть нам самим искать, пока, во всяком случае, на это нет времени. Это будет все, но немного позже. Роботи йдуть повільно ще й через небезпеку. Піротехніки проходять 2-3 гектари на тиждень. Ретельно відпрацьовувати потрібно кожен квадратний метр землі. Дуже велика територія вже в самих населених пунктів у нас в районі зачищена. Але за межами дуже багато ще роботи. Але хлопці щодня невпинно працюють. Дуже багато ми допомагаємо Херсонській області, тому що ви знаєте, що Збройні Сили йдуть вперед, і їм також потрібна підтримка і допомога. Найважливіше, кажуть у військовій адміністрації, щоб люди уважно дивились під ноги і в жодному разі не піднімали снаряди та уламки, адже випадки травмування вже траплялися. Валерія Холодова, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне». Під постійним прицілом російської артилерії на Запоріжжі від початку повномасштабного російського вторгнення залишаються селище Комишуваха і місто Оріхів. Уцілілих будинків там майже не лишилося. Та попри вщент зруйновану інфраструктуру, там лишаються люди, які готуються до зими. Про життя впритул до лінії фронту у наступному репортажі. Звідси до лінії фронту всього 1,5 десятка кілометрів. Колись у Комишуваській ОТГ жили понад 13 тисяч мешканців. Наразі лишилася тільки половина. Комишуваху росіяни обстрілюють майже щодня. І буває по кілька разів на добу. Гатять зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню по цивільних будинках. По всій території громади бувають прильоти ракет. Здебільше це ракети класу С-300.
руйнується інфраструктура, руйнується житло, пошкоджені шибки, дахи. Це велика проблема для людей, тому що йде зима, а терорист гатить по нашій цивільній інфраструктурі. Вцілілих будинків тут майже не лишилося. Там, куди поцілили російські снаряди, купи будівельних уламків. Постійні влучання також у електромережі і газогони. Тож ті, хто лишився, запасаються дровами. Записалися ми на дрова. Алла Ніколаївна казала, привезуть нам дрова. Ну, ото дід навозив. А тоді думаємо, цих брикетиків взяти. Там на току продає один брикет, так, 5 000 нам. Не під силу, я кажу, хоч давай півтонни візьмемо з декабрівської пенсії. Щоб допомогти родинам перезимувати, місцева влада виділила 5,7 мільйони гривень на закупівлю деревини. Також облаштовують пункти обігріву і додаткові генератори. Але всього за кілька кілометрів у Оріхівській ОТГ все не так оптимістично. Громада майже на лінії зіткнення. Тут немає ні газу, ні електрики, ні води. Сьогодні знову у нас були прильоти градами. В місті наразі залишається близько 2 000 населення, багато вже людей евакуювалося, тому що немає ні газу, ні світла, ні води, звичайно, але ще залишаються люди. Зимувати будемо, ну, пропонуємо на виїзд людям, на евакуацію, але є люди, які залишаються тут по певним причинам. Ті, хто лишився, здебільшого живуть у підвалах. Харчуються з того, що привозять як гуманітарну допомогу. Та восени сюди почали доправляти буржуйки. Місто практично зруйновано. На сьогоднішній день відсутнє електропостачання, водопостачання, газопостачання. Місцева влада займається облаштуванням буржуйки в підвалах, де ночують мешканці. За півроку в Оріхові загинули 30 місцевих жителів, більше сотні – поранені. Та навіть зараз залишати розбите ворогом рідне місто люди все одно не хочуть. Дуже жалко дивитися і боляче дивитися на місто, в якому воно зараз стані. Все зруйноване. Якщо відновлять при можливості, ми надіємося, що це буде. Будемо зимувати вдома, якщо ні, то будемо виїжджати. Тому що змоги опалювати житло немає, будемо виїжджати, евакуюватися. Зараз в Оріхівській громаді живе понад 60 неповнолітніх дітей. І поки обстріли не вщухають, місцева влада наполягає на евакуації родин з малечою і людей похилого віку. Допоки небо тут знову не стане мирним. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне». Херсон повертається до життя. Відновив роботу перший банк, незабаром запрацює вокзал, а ще у Херсоні налагоджують зв'язок. Тож люди, які 9 місяців були в окупації, нарешті зможуть подзвонити рідним. Відступаючи, окупанти зруйнували частину інфраструктури, іншу замінували. ДСНС і комунальні служби роблять все, щоб якомога скоріше відновити інфраструктуру. Олег Решетняк продовжить тему. На площі Свободи тисячі херсонців спілкуються між собою, обіймають військових та фотографуються з ними. Это не передать просто словами. Ну, это не передать. И приятно, и очень мотивирует на то, чтобы быстрее дальше вперед. Вийшов на площу В'ячеслав. Він журналіст, протягом 9 місяців знімав навіть у окупації під загрозою арешту. І сьогодні, у День працівників радіо та телебачення, каже, немає кращого подарунку, аніж спілкування із вільними херсонцями. В Херсон прийшла весна. Дійсно, попри те, що зараз на дворі листопад, відчуття вже 12 листопада, коли я вийшов на вулицю, я зловив себе на тому, що у мене внутрішнє відчуття весни після тривалої зими. У місті вже відновили українське телемовлення, але доступне воно поки лише тим, у кого є генератори. У Херсоні не працює світло, немає води, мобільний зв'язок. Ледь-ледь пробивається у роумінгу, більш-менш працює Vodafone та Київстар. До речі, у цій черзі люди якраз стоять за стартовими пакетами. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, чого ви тут чекаєте? Ми в окупації, зв'язку немає з рідними. Київстар дасть можливість спілкуватися з рідними, яких ми не бачимо і не чуємо.
Вот для этого мы стоим. И мы благодарны, что мы можем себе приобрести. Для Олени це буде перший дзвінок до рідних. Донька за кордоном, і їй ще доведеться почути різні історії, які пережила мама. Ми чекали дуже довго, 9 місяців. Ми такі щасливі. Ми з нашими військовими і цілуємося, і обнімаємося, і кажемо йому, їм, що ми дуже благодарні. Дуже тяжко було. Боялися на вулицю виходити. Я в лікарні лежала, то з автоматами сиділи, чуть ли мені в туалет водили, в столовую теж ходили. Але одного лише стартового пакету та зв'язку недостатньо для того, щоб додзвонитися до своїх рідних, тому для людей розгорнули ось такий, можна сказати, хаб, де зараз херсонці заряджають свої мобільні пристрої, павербанки. Це дає змогу підтримувати зв'язок із своїми рідними. Давай, моя хороша, все хорошо, поки не пропускають нікуди. Скоро увидимося, надіюся, що скоро увидимося. За місяці мовчання люди хочуть ділитися своїми спогадами та емоціями. Але найяскравіше, коли у місто зайшли сили оборони. Я співала, я їхала, я була за кермом і я співала. От в машині сама одненька була, і я їхала, я горлала, я включала пісні, які могла знайти на українській мові, там, оці пісні, які ЗСУ, Путін. Я приїхала домой, а оказалося, чоловіка немає, поїхала в гараж і там їм кричала, я їх бачила, я їх бачила. Перші військові сил оборони, які заходили у Херсон, повісили на стелі ось такий прапор, на якому розписалися на пам'ять про той день 11 листопада 2022 року. Дещо взяла свої українські продукти. Я всі 8 місяців, що ми були під окупацією, купувала лише українське. Ви знаєте, знаходила. Я російське нічого не купувала. І російські гроші в руках не тримала. Українські продукти швидко повертаються на полиці. Багато повиїжджали, люди більше зараз і радіють. Вони зайняті трошки другим. Тим більше запаси є. Світла зараз немає, запаси в людей є з холодильників. Так що, такі ми дуже діла. Раді, довольні, що все повернулось на круга свої. У Херсоні вже запрацювали поштові відділення, відновили пенсійні виплати. Також відкрили свої представництва 2 банки. А вже найближчими днями «Укрзалізниця» анонсувала пасажирський потяг. Із Херсона Олег Решетняк, Сергій Кисельов, Андрій Луценко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Продовжимо говорити про деокупований Херсон та область з міністром культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченком. Він вже на зв'язку зі студією. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий вечір. Пане міністре, наш ефір зараз можуть дивитися у звільненому Херсоні. До міста повернулось українське телебачення і радіо. Скільки українських каналів знову мовлять на Херсон і наскільки відновлення українського інформаційного простору важливе для деокупації регіону? Надзвичайно важливе. Ми знаємо, що телемарафон може дивитися в Херсоні, принаймні в тих місцях, де є світло, через ефірне мовлення цифрове. Крім того, доступне FM-мовлення в 92-му діапазоні. Так само ми надсилаємо через телеграм-канали повідомлення завдяки міжнародній платформі іномовлення для того, щоб можна було отримувати новини в тому режимі, який доступний зараз в Херсоні. Крім того, є спойлер маленький. Найближчими днями ми зможемо посилити присутність українських радіо і телеканалів вже, думаю, до кінця тижня, для того, щоб люди могли отримувати ще більше можливості отримувати інформацію з материкової України. Пане Олександре, а за вашою інформацією, наскільки потужним був вплив російської пропаганди на окупованій Херсонщині, коли українського сигналу там взагалі не було? Яку роботу наразі потрібно провести у звільнених містах, щоб його нівелювати? Ну, дивіться, нам казали про те, що на начебто референдумі проголосувало там 97 чи 98% населення за те, щоб Херсонська область була в складі Росії. Наскільки мені відомо, десь відсотків 40-42 жителів Херсонської області залишилися на деокупованій території. Вони всі вітали українські війська. Про що ми говоримо? Тобто, умовно кажучи, безперечно, це впливало на тих, хто готовий був слухати
російські медіа, але люди в будь-якому разі вели супротив, і ми знаємо, що є приклади колаборації, в тому числі в закладах культури, але тим не менше сам факт того, що території звільнили, яким чином населення, яке живе на цих територіях, вітало українські збройні сили, говорить про те, що правда все одно переможе. Значна частина України досі під тимчасовою окупацією. Що робить українська влада, щоб достукатись до українців на тимчасово окупованих територіях? Є багато засобів, яким чином українці можуть отримувати інформацію на окупованих територіях. І через VPN, і через розсилку смс-ками, і через телеграм-канали. Тобто доступність є. Так само ніхто не забороняв супутникові телевізійні канали, які доступні і навіть на окупованих територіях. Тому при бажанні цю інформацію можна отримати. Але тим не менше, наше завдання полягає в тому, щоб найближчим часом на деокуповані території Херсонської області, наприклад, поновити видання місцевих газет, і вже найближчим часом це буде зроблено, газети «Новий день» в Херсонській області, так само поновлення режиму мовлення FM-каналів, радіоканалів і розширення мережі отримання сигналу телевізійних каналів. Крім того, ще це книжки, флаєри, бігборди, які будуть розповсюджені в Херсонській області. Тобто ця робота вже триває. Зрозуміло. Пане міністре, ось який момент. Наскільки поширеним явищем є медійний колабораціонізм? Чи будуть проведені відповідні перевірки, щоб виявити тих медійників, які співпрацювали з ворогом? Ви знаєте, от якраз з медійної точки зору у мене нема питань. Тому що в Херсонській області, саме в Херсонській області, впродовж 2-3 місяців окупації продовжувало мовлення українських радіостанцій. В тому числі завдяки деяким свідомим медійним кампаніям, наприклад, Тавр Медіа та іншим, і Суспільному в тому числі. І тут ми прикладів колаборації знаємо мало. Але з точки зору культурної сфери такі приклади, на жаль, є, і вони набагато більш частіші. Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре, що знайшли час поспілкуватись з нами. На зв'язку з нами був міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. І до нашого ефіру доєднується Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента. Пане Кирило, вітаємо вас. Яка зараз ситуація з електрикою та водою у Херсоні? Доброго вечора, вітаю вас. Ну, по-перше, хотів би привітати з вашим професійним святом, Днем працівників Радіо телебачення та зв'язку. Дякую. Вітаю і дякую за роботу, яку роблять усі, можна сказати, з медійної сфери, з телебачення, і з радіомовлення. І особливо зв'язківці, як казав міністр культури, тільки що в ефірі, дійсно, разом усією командою нам вдалося у перші години відновити телебачення, у перші години деокупації Херсонщини відновити там телебачення. Що стосується електропостачання на Херсонщину, це головне і найперше завдання, яке отримав очільник обласної військової адміністрації в перші ж години деокупації. Працюють по декільком напрямкам, ми тягнемо зараз лінії з трьох сторін. Багато чого заміновано, працюють більше 20 груп, разом з ДСНС працюють наші електрики. Головне завдання на цьому тижні – подати електрику в Херсон. Це амбітна ціль. Я думаю, що ми будемо сподіватися, що ми справимося і зможемо зробити це, але це доволі важко, і ми над цим працюємо зараз для того, щоб відновити електрику. Звісно, від електрики залежить і водопостачання, і інші послуги. Але не дивлячись на це, ми завозимо дуже швидко зараз генератори, старлінки, відпрацьовуємо разом з Мінцифрою. То у понеділок разом з президентом були у Херсоні, вже приїхали перші кілька десятків старлінків, люди користуються їм, ставимо їх на площах для того, щоб можна було дозвонитися рідним і поспілкуватися. Також багато чого робимо і з інших сторін, це заїхала вже Укрпошта, Нова пошта, Укрзалізниця привезла сьогодні, приїхала разом з World Central Kitchen. Працюють багато волонтерів, працюють обласні військові адміністрації. Нами закріплені основні три області, які працюють
саме з Херсонщини, це Миколаївська область, Одеська область, а також Дніпропетровська область. Це основні, можна сказати, партнери Херсонщини у допомозі. Немає допомозі всього, починаючи від їжі, води для людей, яка роздається як гуманітарна допомога, так і автівки, старлінки, паливо, дизель, ну багато чого потрібно. Фактично область просто без нічого залишилась після росіян. Зрозуміло, пане Кирило, а давайте повернемося до питання електрики. Що загалом з постачанням електроенергії зараз в країні? Де ситуація найскладніша? Ну, найскладніша ситуація була вчора по всій країні. Ворог випустив по нам більше 90 ракет. Завдяки Збройним силам України наше ППО змогло відразити атаки більше 70 ракет, 10 шахедів. Але все ж таки було влучання в багато об'єктів постачання по країні. Це дійсно доволі така проблема була для наших енергетиків вчора. Але найголовніше завдання було ввечері – це саме зшити усю систему, фактично зшити систему енергопостачання по країні. Це робили саме вночі, і сьогодні вийшли вже на конкретні графіки відключення, а також і аварійні, на жаль, відключення, адже система ще стабілізується, багато чого треба зробити ще на протязі кількох днів. На вечір сьогоднішнього дня у нас близько 5 мільйонів абонентів в аварійних відключеннях, це багато доволі таки. Наше головне завдання і обласної влади, і Офісу Президента, а також, і, звісно, наших енергетиків, вийти упродовж декількох днів, двох-трьох, на ту ситуацію в країні, яка була на минулому тижні хоча б, і далі вже стабілізовувати і лагодити нашу енергосистему. Дякуємо за відповіді, дякуємо. Пане Кириле. З нами на зв'язку був заступник голови Офісу Президента України Кирило Тимошенко. Б'ють по цілях на упередження. На Київщині тривають навчання українських військових, Нацгвардії та тероборони. Звільняли бійці одне із прикордонних сіл, яке, за легендою, захопив ворог. Що чекає потенційного противника, бачила Вікторія Прокопчук. Військові поспіхом проходять між дерев. Це прикордонне село поблизу Чорнобиля, за легендою, захопив ворог. Осторожно, міна. Аби його вигнати, бійці б'ють артилерією та кулеметами. Постріл! Постріл! За ходом операції керівництво спостерігає зі штабом. На екрані раз за разом чутно вибухи та видно клуби диму. Манюня плюс. Сокіл 168. Сокіл 168. Булава. Цей бій реальний наполовину. Техніка та військові справжні, а от ворог навчальний. За сценарієм його має розбити рота тероборони. До складу цієї бригади входять засоби посилення, зокрема артилерійські, танкові підрозділи, підрозділи інженерних військ, радіоелектронної боротьби. Їх посилюють також підрозділи Національної гвардії. Після добрячої причуханки ворог слабне. Добито його виїжджає ось цей танк. Там будинок, де вони засіли її. Контрольний постріл за піхотою. Хлопці проводять остаточну зачистку та звітують. Для тебе фініш. Після успішної операції командир з позивним «Комиш» першим виводить бійців свого взводу з окопу. Побігли! Хлопці шикуються та отримують нагороди. 18 листопада – День сержанта ЗСУ. Служу українському народу. При попитці противника нас, як то кажуть, розбити. Ми втримали оборону, завдали йому удару, він відступив. В реальному житті такі операції можуть тривати від 10 хвилин до 3 діб. Ця зайняла менше години. Всі завдання були відпрацьовані, цілі максимально уражені. Рівень підготовки ще треба нарощувати, піднімати. Якби, ну, нема пределу досконалості. Військові кажуть, такі відпрацювання проводять регулярно. Щоразу задачі для виконання змінюються, як і чисельність складу. Тепер в планах натренувати бригаду. Вікторія Прокопчук, Антон Філіп, телеканал «Рада». Для підсумків єдині головне. Не бояться пострілів і вибухів та можуть знайти загиблих навіть під двометровим шаром ґрунту. Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» за час повномасштабної війни допоміг виявити тіла понад 50 мирних жителів та українських захисників.
Працюють кінологи з навченими собаками на звільнених територіях та місцях ракетних ударів разом із військовими, поліцією та рятувальниками. Як шукають живих та загиблих під завалами – дивіться далі. Вони тільки-но повернулись з відрядження, шукали загиблих на Харківському та Донецькому напрямках і вже планують наступний виїзд. Та на відпочинок часу немає, потрібно далі відточувати навички на тренувальній базі у рідному Павлограді. Ось, наприклад, кінолог робить на території так звану закладку із характерним запахом, а навчений пес має її знайти. От в цю маленьку трубочку покладений зразок одного з безлічі запахів. За лічені секунди Спаркі бере слід. Місце непросте, то ще зо 10 хвилин ретельно винюхує місцевість, аби врешті вказати точне розташування. Бельгійська вівчарка Спаркі – найстарша собака в загоні. Їй вже 10 років. На початку 2022-го мала піти на заслужений відпочинок. Та наступ росіян змінив плани. Тепер і її залучають до пошукових операцій. Завдяки великому досвіду безпомилково вказує на місця, де може бути тіло чи його фрагменти. До Великої війни загін спеціалізувався на пошуку зниклих людей. Нині ж виїжджають на завали після ракетних ударів, а також на деокуповані території. Це єдиний в країні цивільний кінологічний загін, який Генштаб долучає до пошукової місії з повернення загиблих героїв на щиті. Це тільки що звільнені території, на яких ще не пройшло навіть розмінування повністю. Розмінування відбувалося на наших очах. Йде сапер, йде по тропі там під керівництвом нашого командира, представника Генерального штабу. Йде група, і тільки по команді сапера чи командира ми маємо право там щось відпрацьовувати, якісь участки. Карина та її трирічний доберман Ханна встигли попрацювати на звільнених територіях Харківщини. У жовтні ж, коли росіяни кілька днів поспіль запускали ракети по житлових будинках Запоріжжя, шукали людей під завалами і там. Ми там були з самого ранку, працювали до самої темряви. І, виходить, ця собака і декілька других собак тримували свій п'ятий палець. Собаки все одно продовжували працювати, навіть коли їм було дуже боляче. На жаль, всі люди, яких ми знайшли, вже були мертві. А це 9-річна Нітра. 2 тижні Олександр працював із нею на звільнених територіях Харківщини, де допомогли розшукати одне із масових поховань. За мною слідом йшли хлопці і військові на місцях позначень, тому що там все ще рашисти танками закатали. І вони просто десь на півштика прокопували, де собака давала позначення. Там дуже багато було позначень, дуже багато. Це неможливо їх порахувати, більше десятка, більше 2 десятків, мабуть. У загоні собаки різних порід. Німецькі та бельгійські вівчарки, доберман, лабрадор, бігль та навіть коргі. З-поміж 13 – 9 універсали, навчені шукати як живих, так і мертвих людей. Завдяки професійній підготовці не бояться звуків пострілів чи вибухів, можуть ефективно працювати до 8 годин поспіль. Зараз і знов нам дзвонять, що там по позначкам, де там не розгрібли ми щось там завалі, а по позначкам собак продовжують знаходити людей. Собаки знаходили людей під шаром двометровим, шаром ґрунту, плюс ще закотаним, розкотаним танками, запресованим на протязі 5 місяців. Антари співпрацює з усіма державними структурами на волонтерських засадах. За безпеку всієї групи кінологів та собак відповідає Петро. Він возить загін на власній автівці. Вони замінували просто поля. І коли заїхали, вже зрозуміли, що поле заміновано, виїжджали там, десь там метрів 300-400, вже по своїм коліям назад, обережно, і трошки руки трусилися. За час повномасштабної війни загону «Антарес» вдалося відшукати понад 50 загиблих людей. Кінологи кажуть, працюватимуть стільки, скільки буде потрібна їхня допомога. Адже неодмінно треба повертати додому тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність країни. Валерія Холодова, Юрій Рябчун, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Вперше за 50 років людство повертається на місяць. Американське космічне агентство НАСА успішно запустило найпотужнішу в історії ракету. Місія «Артеміда-1» має на меті знову відправити астронавтів на поверхню супутника. Ракетоносій Space Launch System заввишки 98 метрів. Запустили її зі стартового майданчика космічного центру Кеннеді на мисі Канаверал у штаті Флорида. Ракета вивела у відкритий космос апарат «Оріон». Цього разу на його борту були манекени. У майбутньому він перевозитиме астронавтів. Апарат має подолати майже 2 мільйони кілометрів, обійти орбіту місяця і повернутися на Землю через 25 днів. А 11 грудня капсула має впасти в Тихий океан біля узбережжя Сан-Дієго. Там на нього чекатиме евакуаційна команда. Перший запуск «Артеміди-1» провалився наприкінці серпня через технічні збої. Другий спробі на початку вересня завадив витік палива, а третю наприкінці вересня відклали через тропічний шторм Ян. Такі головні новини цього дня. Команда інформаційної служби телеканалу «Рада» дякує вам за довіру. В студії для вас працювали Ольга Будко та Андрій Сініцин. Тримаємося, бережіть себе та своїх близьких. Ми обов'язково переможемо. Марафон «Єдині новини» продовжується. Далі – «Байрактар Ньюз».